Это мне? Тебе. А за что? Просто так. Дарувати та отримувати подарунки завжди приємно, особливо коли вони від щирого серця і безкорисливі. Щороку 26 грудня у світі відзначають так званий Boxing Day, що в перекладі означає День коробок. Походження можна пояснити легко. Для того, щоб зробити сюрприз, його зазвичай кладуть у коробку та зав'язують декоративними стрічками. В Україні це свято знають як День подарунків. Чернігівці розповіли, що вони люблять робити і отримувати презенти. Я люблю отримувати, бо в мене це радість викликає, і ще мені дуже приємно. Мені більше подобається, наверное, і то, і друге. Якщо фінансово нет ограничений, то, звісно, дарити дуже приємно близьким, наблюдати за реакцією. Вот так. І отримати приємно. Ми любимо дарити, тому що це більше удовольствия доставляє нам. Ну, отримати, звісно. Особливо від любимих мужчин. Мені більше подобається дарувати подарунки, тому що таким чином ти виявляєш до людини свою участь, свою приязнь, свою повагу, шану. Відмовляти всі подарунки теж, думаю, не варто. Проте британці, мабуть, були праві, що в себе запровадили таке свято. Приємно, ніж отримати, в будь-якому випадку. Люди радуються, коли даріш. А собі так. Подарити хорошо. Напередодні Нового року чернігівці поділились, які подарунки хотіли б отримати на свята, а яким були б не дуже то раді. Хотіла б шубку. Чого б не хотіла, я думаю, що всі подарки для мене будуть приємні. Мені подобається, коли вони тематичні, тобто під Новий рік. Это не надо там какие-то одежды, там еще что-то. А вот когда какая-то игрушечка, вот уже и Новый год. Ну, это так чисто символически от души. Это Виолетта. Наш подарок в этом году. Найочікуванішим би був подарунок, якби діти приїхали в гості, внуки. А якого б не хотілося б таких подарунків, які ми зараз отримуємо з боку нашого північного сусіда. Аби ці подарунки вже скоріше припинилися. Оце таке побажання до Всевишнього. Тож, якщо маєте бажання і можливість, не забудьте привітати своїх друзів та близьких.